Дякую, що ми набрали 50 підписчиків. А вот тепер новий цель. Наберите 100 підписчиків. Приятного просмотра. Всем привет, с вами Назарчук. Я вам покажу один пак в игре Roblox. Это такой пак я нашел. Сейчас я вам покажу. Пак на ключей, если что. Вот, у мене зверху, ви видите, що в мене зверху не зобрані ключі. І треба пройти уровень, щоб зібрати ключі. Ну, так, сейчас. Вот. Нам нужно много переиграти этот уровень і буде появитись ключі. Вот, мені здесь созданий ключик подбирать. Так, постойте. Вот, я забрав всі 3 ключі на цьому уровні. Тепер кликнем комната сундуков. Вот, у нас є 3 ключі. Ми забрали на одному уровні. Тепер відкриємо сундуки. Друга порція ключів уже є. І остальна порція ключей. Все, ми получили новий шар. Я вам надеюсь помог. Ставте лайки, подписывайтесь и не забудьте колокольчик назад. Цель это 100 подписчиков. И всем пока.